Почнемо говорити з нашим першим гостем Андрієм Юсовим, представником ГУР Міністерства оборони України. Він з нами вже на зв'язку. Пане Андрій, перше запитання. Що вам відомо і що може стояти от за цими подіями у Російській Федерації? Це з одного боку, а з іншого боку ми вже звикли, що нещасні і не зовсім нещасні, так скажемо, нещасні в лапках випадки у цій бандитській державі відбуваються і будуть відбуватися відповідно до того, відповідно до суті цієї держави. Так, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. І зараз важливі святкові дні, так, під час повномасштабної війни, але тим не менше святкові дні для всіх українців в усьому світі, тому, звичайно, із святами, із Днем Прапора, із Днем Відновлення нашої Незалежності. Стосовно Вагнера, насамперед, тема, яка потребує дуже ретельної перевірки, тому інформація все ще уточнюється. І ми не будемо там однозначно щось говорити, але, звичайно, факт того, що це, звичайно, не ніякий нещасний випадок, і мова йде про внутрішньоросійські політичні процеси і протистояння. І так, як ви слушно зауважили, бандитська держава або фейл стейт, тобто держава, яка не відбулася, те, що сьогодні знаходиться на території так званої Російської Федерації, де якісь процеси політичні і проблеми вирішуються не через закон, не через суд, не через слідство, не через демократичні електоральні процедури і навіть не через поняття і домовленості, а, власне, ось через теракти, підступ, інтриги, заколоти, все те, що ми зараз спостерігаємо, власне, як лихоманку останні кілька місяців, а насправді довший період, кілька місяців активно, те, що відбувається на болотах. День був вчора справді дуже активний, почався він з добрих новин для нас з столиці на болотах. Зрозуміло, що українці вже звикли до хорошого, але тим не менше, кожного разу, коли неопізнаний літаючий об'єкт приземляється і з бавовною відповідною на території Москви, це добре. І Москва-Сіті вже можна перейменовувати на Бавовна-Сіті. Це вже справді регулярні процедури, до яких мешканці держави, столиці держави-агресора мають звикати. Вчора проведена унікальна операція про знищення на окупованому українському Криму комплексу С-400 «Тріумф». Це дуже дороговартісне обладнання, сучасне обладнання, гордість в лапках російського ВПК, ППО і протиракетної оборони, власне, яке знищено вщент, від нього фактично нічого не залишилось. Це добрі новини, які матимуть системні наслідки пізніше. Стало відомо про унікальну операцію з переведення, переманювання, перельоту російського гелікоптера Мі-8 разом з пілотом, обладнанням і майном на борту на території України, проведення спецоперації ГУРМО. Спростовано фейк про потоплення українських катерів і показано, як, власне, російський літак тікав від українських спецпризначенців. І це все протягом одного дня, тобто можна ще дещо перераховувати. А сьогодні стало відомо про нічну і ранкову спецоперацію ГУРМО і ВМС стосовно висадки спецпризначенців на територію Криму. Тобто це процеси, які тривають, які об'єднані єдиним планом і задумом, які мають свої результати і будуть мати. Україна звільняє свої території, а Росія продовжує занурюватись в внутрішній хаос і внутрішнє протистояння. Пан Юсов, ви якраз проанонсували практично все, про що ми хотіли з вами говорити, тому що ці спецоперації, які ми зрозуміло, і ми це абсолютно розуміємо, що говорити про них в якихось деталях ви не можете, і Головне управління розвідки теж не може, тому що тому вони і є такі спецоперації, що про них гучно не заявляти. Але українці повинні розуміти, якщо повертатися таки до цього літака Мі-8, який вдалося разом з пілотом вимити на територію України, тобто фактично він його перегнав на територію України. Якщо більш так якось пояснити людям, що це означає, що для нас це означає, що ми з цього маємо і як це взагалі для нас є корисно? Це надзвичайно важливо. Це показує рівень проробки, глибину і масштаб можливостей України, українських спецслужб стосовно проведення подібного роду операцій. Це важка операція для будь-якої країни в світі. Особливо під час гарячої фази війни і, власне, в історії незалежності України подібних операцій не було. Їх в світі не дуже багато було.
І так російський військовий гелікоптер разом з пілотом внаслідок цієї тривалої операції, яка тривала близько півроку, опинився на території України. Гелікоптер цілий, пілот цілий, його родина в безпеці. І це показує, що можна пробувати і масштабувати ці питання і надалі. Звичайно, враховуючи, що авіація – це еліта, і для російської армії це для них дуже болючий удар. Не лише з точки зору безпосередньо безпеки і втрати борта, але і з точки зору морально-психологічного стану загарбників. Це загарбницька війна, і насправді для більшості окупантів це зрозуміло і очевидно. І серед особового складу, серед кадрових військових, серед пілотів є люди, які це розуміють і усвідомлюють. І в силу різної мотивації ось уже наважились на подібні речі або замислюються над ними. Далі буде. Скажіть, будь ласка, от ви зазначили, і зараз це справді є в топі усіх українських новинних ресурсів про висадку українського десанту на Кримському півострові. Зрештою, всі вас уже цитують, так? А чи можна більш розширити, що саме, що можна говорити? Я чудово розумію, що це спецоперація, я так розумію, що вона, можливо, ще зараз в активній фазі навіть, тому всі деталі розкривати не можна. І чи можемо ми казати у даному контексті, що почалася деокупація Криму? Ну, вона триває, і це, безумовно, невід'ємна складова і подібна операція, невід'ємна складова цього процесу. Можемо сказати, що сьогодні український прапор знов майорив над українським Кримом. І це просто фізичний доведений факт. Так, була спецоперація спецпризначенців ГУРМО за активної підтримки і допомоги військово-морських сил України в районі мису Таркан-Кут, населені пункти Оленівка-Маяк, була здійснена успішна висадка спецпризначенців, виконані бойові завдання, знешкоджена частина особового складу і засобів противника і виконані інші завдання, які дозволять продовжувати успішні дії українських сил безпеки і оборони. Втрат серед українських оборонців немає і серед засобів так само немає. Важливі новини, важливо про прапор, дуже важливо. І ми вам дякуємо, справді, що ви деталізували, де це відбувається і де саме в українському Криму знову є український. Один з перших прапорів, які далі, я впевнений, будуть з'являтися і з'являтися врешті в усіх великих містах, в тому числі і Сімферополі та Севастополі. Якщо повертатися до ситуації, ну все-таки трошки будемо дрейфувати до цієї російської ситуації з приводу Пригожина, є багато версій, які українське головне управління розвідки версії вважає такими, які можуть бути найімовірнішими? Ну, давайте просто виключимо одразу ті, які найменш ймовірні. Технічна несправність, випадковість, проблеми з погодою і самогубство ми можемо сміливо виключати. А все інше, їх залишається насправді не так і багато. Тобто, коли українці пишуть і думають про те, що це, в принципі, може бути навіть якесь інсценування. Тобто, нам би хотілося, звичайно, щоб наші вороги, щоб їх вбивали, щоб вони самі гинули, щоб наші Збройні Сили їх знищували. Але все ж це, теж можливий сценарій, бо якихось там доказів ми наразі не маємо, що він справді був на цьому борту, що він загинув. Сам Пригожин, тому що його якраз особистість, вона, така була важлива, бо якоюсь мірою були сподівання на те, що він там зробить якийсь переворот, прийде до влади в Росії, і це принаймні трошки піде іншим шляхом і для нас в тому числі. Частина із тих прізвищ, які озвучені, точно були на борту, і, зокрема, начальник штабу вагнерівців там був і загинув. Що стосується інших прізвищ, так, треба додаткова остаточна перевірка, щоб пересвідчитись. Без додаткової надмірної конспірології, але розуміючи специфіку і країни, і персонажів, звичайно, це потребує додаткової остаточної перевірки. А скажіть, будь ласка, як на думку, якщо використовувати, можливо, аналітику головного управління розвідки Міністерства оборони України, як це може вплинути взагалі на... Я би не
Хотів висловитися на поточну воєнну ситуацію, тому що ми розуміємо, що вагнерівців зараз на фронтах немає, але я глобально про стан російської військової машини, якщо можна її так назвати, адже ми розуміємо, що, і я думаю, що самі московити розуміють те, що якраз вагнерівці іноді демонстрували, я так дуже обережно висловлюсь, вищу ефективність, ніж регулярні воєнні з'єднання Російської Московицької Федерації. І от зараз, по суті, гине Пригожин, по суті, гине, як зараз повідомляється, військовий керівник Вагнера Уткін. Які це процеси може запустити у російській воєнній, ну, перепрошую, машині, можливо, запорожці, не знаю, як правильно це називати, але тим не менше. Кажуть, до ворога треба все одно з повагою ставитися з точки зору його сили, ресурсів, без недооцінки, скажімо так. Процеси, звичайно, морально-психологічний стан ворога від цього не покращується, це зрозуміло. І якщо говорити про окремий напрямок, як Африка, знову ж таки, якщо ми моделюємо ситуацію, коли вся інформація підтверджується, то у рашистів на цьому напрямку з'являться принаймні тимчасові серйозні проблеми, тому що багато домовленостей, багато процесів були зав'язані на конкретних людей, і лише вони повністю володіли ситуацією. І керованість процесом для того, щоб відновити, буде потребувати деякого часу. От тому так, звичайно, для багатьох критиків, нехай не публічних, а, наприклад, критиків курсу Шойгу і Герасимова, безумовно, це додаткові аргументи, що, ну, якби їхня лінія була права. Тому так, це поглиблюватиме процес хаотизації, некерованості процесу як політичного, так і військового на території так званої РФ. Пане Юсов, а чого чекати нам на фронтах найближчим часом наших? Тому що зрозуміло, що і загроза провокацій Російської Федерації, вона є. Багато говорили про те, що щось може відбуватися саме в День Незалежності України, саме сьогодні, 24 серпня. Ну і про ось ці дати, які після того, теж нас і секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов теж попереджав, що це, ну, там, не лише 24 серпня, це може бути до, може бути після. Чого очікуємо? Триває повномасштабна війна. І після повномасштабного вторгнення ми живемо в стані війни, коли сьогодні вся українська територія є зоною ураження потенційною для ворожих російських ракетних обстрілів, терористичних атак і так далі. Тому незалежно від дати календаря і від дня календаря, вихідний чи будній, ми маємо бути готові до того, що такі сценарії можливі, і відповідно реагувати. Українські сили безпеки і оборони готуються і посилюють власні можливості і потенціал для того, щоб захищати небо, захищати цивільні, захищати інфраструктуру. І разом з тим продовжується звільнення українських територій. Ну, це головна канва. А чи є загроза посилена в зв'язку з Днем Незалежності від окупантів? Є, як і в будь-який інший день. Для них немає нічого святого, ні релігійних свят, ні наших державних свят. Але, зрештою, будні дні для них так само не перепона. Ми маємо розуміти, що процес і стан постійної мобілізації напруги, поки триває повномасштабна війна, для нашого суспільства, для нашої держави це норма. Ви згадали слово мобілізація, мені одразу до голови прийшли оці тривожні, можливо, не зовсім тривожні звістки з Московської Федерації про те, що осінь у них може продовжитися і активізуватися процес мобілізації, і, можливо, навіть дійде до воєнного стану у московитів. Як ГУРМО оцінює таку ймовірність? І якщо вони справді наважаться на ведення воєнного стану в себе у державі, які для нас це може мати наслідки? Насамперед, зараз іде мова про ймовірність нової хвилі публічної відкритої мобілізації, тому що мобілізаційні заходи тривають і без того, і в закритому режимі посилюються і набирають обертів. Але давно є у ворога потреба і обговорюється сценарій запровадження нової хвилі мобілізації. Це рішення відкладалось декілька разів, і зараз активно обговорюється осінь. Так, це можливий сценарій. Ворогу треба поповнювати втрати, ворогу треба навчати новий особовий склад. І зрозуміло, що це можливий сценарій. Але є побоювання, яким би не було зазомбованим населення,
Мордору. Все ж таки Кремль боїться реакції і в регіонах, і зрештою в самій Москві, власне, стосовно наслідків цього рішення. Тому поки що вагаються, але це можливий сценарій, так. А що може для них стати останньою краплею? Тобто це збільшення втрат, я так розумію, правильно? Коли вони зрозуміють, що далі просто не витягують? Так, збільшення втрат, і, власне, цьому активно сприяють українські сили безпеки і оборони. Ми бачимо щодня повідомлення Генерального штабу про значні втрати противника, особового складу засобів противника на всій ділянці фронту. А скажіть, будь ласка, що вам відомо, також цього тижня з'явилися такі неприємні, насправді, для нас чутки про те, що Китай у військовому плані таки допомагає росіянам якимось там чи озброєннями, чи технічно, чи якимись навіть своїми літальними платформами. Також йшлося про напівтаємну зустріч одного з керівників російських регіонів з представниками Ірану стосовно подальшого постачання дронів. В Росії очікують на повноцінний запуск заводу з виготовлення шахедів, які вони перейменували в Герані. Що вам про це відомо? Наразі, якщо ми говоримо про Китай, то немає підтвердження військової допомоги з боку Китаю до так званої Російської Федерації. Так, є економічна співпраця, так, є купівля товарів, зокрема побутових, які можуть використовуватись як донори для різноманітної електроніки. Це не новина. Тобто, умовно кажучи, спрощено, це пральні машинки, начиння, електронне начиння яких може використовуватися російським оборонним комплексом. Це про рівень оборонного комплексу говорить. Якщо ми ведемо мову про дрони і БПЛА, так і Україна використовує китайські безпілотні літальні апарати так само. І Росія їх використовує, зрозуміло. Це не про військову допомогу, наразі такої інформації немає. З Іраном продовжується військова співпраця режиму кремлівського, зокрема по напрямку безпілотників, насамперед. Знову ж таки, це не зовсім те і не в повній мірі те, на що Кремль розраховував. В коло країн, які долучаються до військової підтримки, більше не стає, не розширюється. За всім іншим, звичайно, Україна уважно спостерігає, наші партнери. Ми запитали у вас про мобілізацію в Російській Федерації, але очевидно, що ці процеси мають відбуватися і в Україні, тому що саме ми змагаємося за нашу незалежність. Військове командування хоче посилити мобілізацію. Це з найсвіжіших заяв Володимира Зеленського. Скажу відверто, цитую, президента України: військові до мене звернулися, щоб дати можливість більше мобілізувати. Більше поки нічого не можу вам сказати. Що ви можете нам розповісти про майбутні мобілізаційні кроки? Я розумію, що для багатьох українців іноді ці речі слухати, я би не сказав, непросто. Ми маємо до цього звикати і звикати, що поки триває повномасштабне вторгнення, мобілізаційні процеси, якщо ми всі хочемо боротися за українську незалежність, будуть тривати в нашій державі. Що ви можете про це зараз сказати, про майбутні місяці? Я думаю, що Генеральний штаб дасть всю необхідну виключну інформацію. Мобілізаційні заходи в Україні так само тривають, і як і триває війна. І українські оборонці, які знаходяться на передовій, це високомотивовані, професійні, навчені люди, але підрозділи так само несуть втрати, люди втомлюються, необхідна ротація, необхідний відпочинок. І зрозуміло, що війна – це не десь там, це для всіх нас війна. І в українських силах безпеки і оборони є дуже багато потреб, дуже багато місця для кожного, хто готовий боронити, захищати і бути корисним нашій державі. Я переконаний, що кожен, хто говорить і вважає себе патріотом, зможе себе реалізувати і може бути корисним. Дуже великим нашим ворогом також є така ворожнеча, яка може бути між українцями, яку часто сіють десь в соцмережах. І завжди можна зрозуміти, що це не просто так, що це якісь спеціальні операції, які також роблять, щоб нас роз'єднувати. Пан Юсов, скажіть, будь ласка, чи є ось ще такі агентурні мережі, які діють всередині нашої держави? Чи вони якось законсервовані, чи з ними працюємо?
Ну, про агентурні мережі, я думаю, краще запитати в органів спецслужб, які відповідають за контррозвідувальну діяльність і роботу. Але, звичайно, ворог і російські спецслужби, які залишаються добре фінансованими і достатньо потужними впливовими, не залишають спроб впливу на ситуацію в Україні. Це стосується як проведення низки інформаційно-психологічних операцій проти України на території нашої держави та за кордоном. Це стосується пошуку агентів впливу, непрямих, вербовки прямих агентів від самих примітивних, як навідників, до роботи на інших щаблях. І, звичайно, ворог в цьому випадку не послаблює активності, тому що подібна робота, яка б вона не була складна і ресурсна ємка, все одно завжди дешевше, ніж фінансування повномасштабної війни, озброєнь і армії. І один навідник, якщо він ефективний, буде коштувати значно дешевше і зекономить ворогу багато ресурсів, ніж планова, скажімо, просто військова робота. Тому так, в цьому плані у нас ще не точно не час розслаблятись і завжди буде досить багато роботи.